Прозвучал свисток. Напоминаю, 1-0 выигрывает команда Талас. Малаат играет на кривошею. Мамалат играет назад, Кисляк. Снова Мамалат Владислав. Можно поперечную передачу отдать, отдает. Клочай Богдан. Опасно. Сейчас высокий прессинг от Талоса может принести плоды. В роли забитого второго. Гусев обрабатывает мяч. Петренко делает навес. Гусев головой. Кривошея. Бит посылал на Мамалата, дольше повертая назад. Гусеву. Не чепитися, але передачу віддав. Відверто, невдало. От власна нагода у Талоса. І що происходит? Очень неудобно было, говорит Петренко Григорий. Но его партнеры по команде как будто хотят это оспорить. Гарба. Движение, движение. Свобода, иди. Не задоволено Мамалат, але рішення суддівське. Івашик, ну не вже встигне. Ну заледве Олександр, там не зачепився, і справді. Забрасывает. Кисляк. Хорошая обработка от Гусева. Да, немножко он положил руки на спину. Этим недоволен был Гарбар. Но потом ускорение последовало. Это Ярослава, но уже не то. Растерял немножко ту форму оптимальную. Ну или пока что не может раскрыться в этой игре. Как ты думаешь? Ну, навіть не знаю. Важко так сидіти давненько. Ми його, щоправда, і не бачили. Справді, в футзалі, можливо, була якась перерва чи відволікся на великий футбол. Кривошея касание на Клочая, как я понимаю, хотел адресовать эту передачу. Клочик заплутався тут, схоже. Клочая відпасовує назад на Гусєва, і той одразу ж розганяється. Удар, ну, насправді досить гостро. Але таке враження, що Йоначенко все ж контролював. Там все. Далеко вперед закидає одразу ж. І вдається таким чином заробити кутовий Талос. І ваші касання. Кисляк. Удається йому зблокувати цей удар. Розіграли на короткій дистанції. Грачов з м'ячем. Юречка. Грачева. Классно играть на Казмирука. И что тут будет далее? Намагається розігнатися Ніколайзен. Класно, притримує м'яч. Удар. Дається Кисляку зробити сейф. Закид. Зіграли. Грачов притримує м'яч, відпасовує назад. Юречка. Юречка не обработал так, как надо, но топорно вот мог сквозь двоих вот так продавить, я бы так это сказал. Останься, останься там. Иди ближе, оставляй это. Не зовсім точна передача, м'яч переходить до Вториса, Грачов, власне, притримує, намагається пробитися. Пас назад на Казмирука Назара. Юречка. Ну, создають неплохі моменти.
Всего один мяч в этой встрече мы видели. Один. За 26 минут. Назар, Казмирок, продолжаем закид. И опасно, как Грачев играет чудом, Кисляк, я бы так сказал, пятой точкой, доподжал этот мяч. Казмиру. А ведь ударов нету, а на воротах стоит далеко не вратарь. Не знаю, почему как бы за акцент это не ставит в Торис. Ну так-то и просто це робити, як бачимо, досить щільно намагається Талас опікати своїх опонентів, і через це не так вже й багато вільних оцих зон для ударів виникає. Відволікся тут Грачов, і цим намагається скористатися зараз Іващук Олександр. Відпасовує назад на Петренко, Григорій зміщується. Центр. Перший. Петренко на підборі пробиває. Пацаны, один столб, играйте выше просто. Освободите одну зону. Мігітюк на Іващика. Василь мячем пробиває, але повз ворота. Кисляк, будет ли вбрасывать? Жовту картку отримуємо Малат за численні, я так розумію, суперечки із рефі. Ну тут вже була рука однозначно. Юречка, Кисляк, снова Юречка. Грачов через центр, непогано обігрались, може бути гостро. Вздовжний підкат, насправді. Ух, а если бы убрал колено, кто бы знает, что там было. Может быть, и гол бы был. Приня, блядь, лицом к мячу. Вот, игрок, игрок, иди, иди. Веселее, на нашем смену. Иващик, Мігітюк, отбирает у него мяч. Луцкий пробывает. Ну, а вот и первый, я бы сказал, такой удар, когда избавился от опеки один из игроков. Борется там Мігітюк, але не встигает. Першим на мяч. Прихопити Іващику не вдається, і от Харасна нагода забивати. Ну, класний темп показує команда. Ну, насправді, не на жарт така заруба, тому що емоційно дуже якось втягнулися цей матч, це протистояння, да. Справді. Для Торіса не хочуть вони проігрувати. Класний збор у них сьогодні. І сил у них достатньо, щоб дати бой. А поли є відложені чи ні? Там поло взагалі нету, руки немає. Ну, класно, насправді нагода зараз може бути у... Да, рішився там такий простой, простой, прямой тичок м'яча, сильний, немножко не виходить, немножко мимо ворот. Все это пока что немножко. А момент сейчас у Таласа. Тренка, зачепився. Точка, точка! Кстати, прижатая рука была, товарищ судья. 20 рук, блядь, за ним. Как ты можешь держать? Нет, там не так высоко руки ставил, как показывает Мігітюк Василий. В области груди эти руки были. Так. С груди и горло, я бы так сказал. Но... Справді, я не думаю, что сильно вони змінили політ. Траєкторію польоту м'яча. Дуже небезпечний штрафний. Ананченко якраз зараз біля м'яча. Пробиває. І це гол. Не пробивает Ананченко Юрий. В своей манере, спокойно, без волнений. Редко его можно увидеть, когда он
эмоционально, я бы так сказал, завелся. Внимательно, внимательно. Давай, надо забивать, давай, блядь, пацаны. Ну и таким чином стоит рахунок 2-0 же на користалося. Кто на стол? Гусь! Стой в середине, Вася, стой в середине. Линия права, да. Грачов, притримай м'яч центральний. Не поле, але неприємно. Помиляється. Гусь, грай впереді, вообще впереді. А тіні одного, а тіні. Хорош. Шаманський, ошибаюсь. Ще три футболісти талася впереді. Івашку вдається якось там зачепитися, удар, але робить сейф Кисляк. Просто неймовірно насправді. Тут залишили без опіки Григорія Петренка. Притримує він м'яч, скидка на Микитюка, удар. Вище воріт. Шаманський. Саня, хвось мячок. Гусєв. Хорошая комбинация сейчас могла произрасти у Фториса, но продолжает они владеть мячом. Талас постоянно стараются апеллировать на какие-то штрафные, но борьбу ведут, я бы сказал, и те, и другие. Пацаны, станьте ромбом. Васька, вот так и стой, никуда не ходи. Сейчас твой будет справа. Включай, протримай. Все, все. Не вдалось. Вася, ставь спину, пусть тебя врезает. Тримайте мяч. Неточный вброс. Доставай, доставай. Налево. Умница. Там Гусев. Грачева. Шаманский. Продолжим далее. Скидка. Снова Шаманский с мячем. На Грачева. Ну, прострел делал зрячий. Максим идеальный, я бы даже сказал. Тренко притримує м'яч, одразу продовжує далі на Гарбора. І як віддав Гарбор та цю передачу. І Микитюк Василій замикає на дальній штанги. Грачов притримує м'яч. Продовжує одразу далі на Чая. Намагається якось самостійно Максим пробитися, але не вдається це зробити. І ось уже Талас переходить в контрнаступ, але задалеко Петренко відпускає від себе м'яч. Кисляк далеко вперед. Кидає Гусів, намагався якось там. Не ведь хороший зброс удається, но Ананченко вовремя виходит, закриває зону. Гришка, Гриня! Давай я сядь, Рішка, Юречка. Разыгрывает аут. Гусев. Петренко. Гарбар на Петренко. Петренко разворачивает корпусом. Хорош, хорош, ничего. Не подбивай тут, не надо. Сели, 3-0. Юра, Юра, средина, Юра, ниже серединка. Саня, у тебя право. Дань, закид. Грачов намагався якось там зачепитись, але важкувато. Лево, лево, ніж. Було б це зробити. Нанченко вкидає далеко вперед. М'яч залишився у грі. Але зрештою приходить до Таласа. Ти з м'ячом. Та ну! Перед м'ячом. В любому случае перед м'ячом. Право, право. Гусєв відпасовує назад на Кривошея. Вадим вже продовжує далі. Знову Кривошея знаходить цю передачу. Вона сильна по виконанню для Гусєва. Івашик. Знову Івашик на Петренко. Тримали мяч. Какой мог перехват быть от Гусева? Молодец, конечно, так цепляться-то. Там максимально справді быстро борется Антон. Грачев
Отримує м'яч. Посилує Юречка. Дмитро вже знову повертає Максиму. Важко дається зачепитись, ворота то порожні, удар. Едва в свої, і Кисляк не переправив, тому що на самом деле мимо бил, видно було. Іващик. Хорош, Лань, хорош. Паузу. Далі. Один туди. Далі, Лань. Гриша, можна? Так. Хорош. Ну, одразу вже поспішив Кисляк. Ну, все ж таки тисне, тисне. Ця різниця в рахунку. Часу залишається все менше і менше. Нормально, на три. Успокойся, пожалуйста. Нормально. Ярик, оторви, Ярик, открывайся. Здорово, здорово. Ничего, ничего. Ярик, давай с мячом. Саня, центр. Мамала отыграет правее. Юречка. Наш мяч! Наш мяч! Я скакаю, давай! Иди, иди, Вась! Ивачик на Николайзена. Квашук на вынос. Ну, будут ли подключать пятого в Торис? Судя по всему, наверное, нет. Саша, Саша, заужай, Саша, он там не опасен. Саша, держи, держи! Штрафний ставить рефері. Але багато емоцій викликає це рішення. Удар блоковано. Ну, одразу ж намагається перейти в контрнаступ. Талас Петренко. Намагався пробитись самостійно, якось не вдається. Мало грає на Юречка. Юречка вже передачу на Грачова дає, чисто неплохую. Підказує Микитюк, що треба 2 хвилини злишком протриматися без фолів Таласа. Ну, от активніше вже сторість починає підключати. Кисляка до розіграшів. Ну, якраз Володимир з м'ячем відпасовує на Мамалата. Тут через центр Грачов притримує. Та можна вдвоєм! Прісуй вже! Кисляк играет на Грачева, и тут неточная передача от Максима следует. Юречка там просто не может зацепиться. Нет шансов. Петренко на Квашука. Квашук на Иващика. Намагается как-то пробитись. Ващик втримав м'яч. Яра дома, Яра дома, Яра! Петренко. Не дают ему свободно разогнать эту атаку. Гарбар. Николайзен. Снова Гарбар. Гусев играет на Казмирука. Назар на Юречка. О, Казмирук мячем. Ну и навес на самом деле классный. На Николайзена он просто здесь подустал, мне кажется. Совершенно без тайм-аута второй тайм мы видели. Матч чистый. Футбол без остановок. Грачев притримує м'яч, удар. Не забивает Максим Грачев, хоть и под самый занавес этой встречи. Разыграли. Арбар притримує.
Да. И оконченная встреча 3-1 счет выигрывает Талас. С чем мы их и поздравляем.